саперами проходимо дільницю колії. Знаходили багато предметів, міни, снаряди не розірвані. Військовослужбовець позивний «Благородний» інженерно-саперного підрозділу Державної спеціальної служби транспорту. Проводили розмінування залізничих колій від міста Ірпінь до міста Буші. Під час проведення роботи з розмінування було виявлено ворожий підбитий КАМАЗ Збройними силами України, який перевозив артилерійські боєприпаси, а саме осколочно-фугасний 100-мм снаряд. В подальшому снаряди буде знищено.